Слава Богу, брати і сестри! Знаєте, не так давно я був у вас в церкві з молодежю разом. Так вийшло зараз, пов'язані родинними зв'язками, ми знову приїхали з сім'єю. І разом відвідали церкву вашу, тому що саме більше дружбі ми з вашою церквою, наша церква. І ми радуємося, що маємо такі хороші братські відносини. І завжди запрошуємо, кажемо, завжди приїжджайте. Хоча Віктор дзвонить до мене, каже, нам невдобно вже буває. Часто вас буває, коли завжди приїжджайте. І добре тоді, коли у нас є хороші відношення. Не забуваємо цієї жертви, яка є угодна Господу. Благотворення і общительність. Такова є жертва, благоприятна Господу. Дуже коротко буду говорити Слово Боже. Брати переді мною вже говорили. Особлива така тема за радість. Бог поклав на серце, а в мене буде трошечки, хоч декілька хвилин, сказати, можливо, це як протиположне, але Біблія, вона є обширна книга. І все Писання Боговдохновенне і є корисне для нас. Читаю Слово Боже Луки, 24 розділ, із 13 віршика. «В тот же день двоє із них шли в селення, стоящее стадии на 60 от Иерусалима, называемое Эммаус, и разговаривали между собою о всех сих событиях. И когда они разговаривали и рассуждали между собою, и сам Иисус, приблизившись, пошел с ними. На глаза их были удержаны, так что они не узнали Его. Он же сказал им, «О чем это вы, идя, рассуждаете между собою? И отчего вы печальны?» Один из них именем Клеопа сказал ему в ответ, «Неужели ты один из пришедших в Иерусалим, не знаешь о происшедшем в нем в эти дни?» И сказал им, «О чем?» Они сказали ему, что было с Иисусом Назарянином, который был пророк, сильный в деле и слове, пред Богом и всем народом, как предали его первосвященники, начальники наши, для осуждения на смерть, и распяли его. А мы надеялись было, что он есть тот, который должен избавить Израиля, но совсем тем уже третий день ныне, как это произошло». Брати мої, дорогі сестри, і тому я хотів би зупинитися трошки на слові «О чому ви, дороги, розсуждали?» – питання Христа. «І чому печальні лица ваші?» Ви знаєте, коли Ісус Христос воскрес із мертвих, 40 днів він являвся своїм ученикам, послідовникам, тих, які йшли за Ісусом, жінкам, які любили Господа, і їх утверждав в вірі і надії на Господа. Розуміючи те, що коли він вознесеться, відійде цієї землі, ученики мають велику місію, задача їхня буде, як каже на раз пісні, перевернути тогдашній світ, зробити цю духовну революцію. І тому він їх утверждав в істині Божого Слова, утверждав в живій вірі. І 10 основних питань, які задавав Христос після Воскресіння, від свого Воскресіння до Вознесіння. Перше питання задав Марії, коли там зустрівся в саду з нею. «Жена, чому плачеш? І що їщеш?» А вона думає, що це садовник, каже, «Господин, якщо ти виніс його, скажи, де ти положив його? І я візьму його». А Христос говорив, говорить, «Марія», пізнала голос знайомий, каже, «Равуні, що значить учитель?» Зрозуміла, кого шукаєш і чому плачеш? Як важливо нам розуміти сьогодні до нас це питання? Кого ти шукаєш? Що ти шукаєш? Сьогодні в Америці, там, де достаток, де свобода, де немає воєнних дійств, як на Україні. Що шукаєш? І чому ти плачеш? Чому буває плачемо? Але вона плакала, бо вона шукала Ісуса. Вона шукала того, якого любила душа його. Слідуюче питання, зустрічається Христос з Петром, той, який в свій час сказав, «Ісус, я готовий за тобою навіть до смерть». Але Христос каже, «Петро, прийде той час, коли не заспіває півень, як ти тричі відрічаєшся від мене». І після Воскресіння Христос сказав через ангела, «І так, скажіть ученикам, і особливо Петру скажіть, я чекаю його в Галілеї, там мене побачите». І там, о Галілейське озеро, Ісус Христос має аудієнцію з Петром. І тричі задає одне й те саме питання. «Симон Іонін, любиш ли ти мене більше, ніж вони?» «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Другий раз те саме питання. «Симон Іонін, любиш ли ти мене більше, ніж вони?» «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Паси овець моїх, поручаюся служення, паси моїх овець. Ти, Петро, який відрікся від Христа, який свій час сказав, що я не знаю його, який свій час сказав, Господи, за тебе я на смерть піду, але відрікся». А в третій раз знову питає, «Симон Іонім, любиш ли ти мене?» І Петро все згадав, все вспомнив. «Господи, ти все знаєш.
Ти знаєш, як я тобі обіцяв? Ти знаєш, як я, Господі, казав тобі про те, що всі відрічуться? Ну я ніколи, ніхто не відрікся, я відрікся. Ти той, який все знаєш. Ну ти, Господі, знаєш, я люблю тебе. Так, знав це Ісус. Знав Ісус, дав зрозуміти, якої смерті Петро проставить Господа. Знав Ісус наперед, що Петро удостоїться проставити такої смерті, коли скаже в свій час, скаже історія, я недостойний так помирати, як мій учитель. Повісьте мене вниз головою. Петро, я знаю, ти любиш Ісуса. Так, Петро, тепер ти підеш за Ісусом. Сьогодні до тебе і в мене питання. Чи ти любиш Ісуса? Ви знаєте, до Ефеської церкви Христос сказав, я знаю твої діла, я знаю твій труд, я знаю твоє служення, я все знаю. Але ось я маю проти тебе. Ти залишив першу любов. Ти залишив ту ревність, яка в тебе була. В тебе не стало так, ти багато ж працюєш, ти трудишся, ти все робиш. Но Христос чекає від нас першої, головної любові, від глибини серця. Робиш, трудишся, але в ім'я Господа. А робиш це з любов'ю до Господа. Але не себе поставити, не себе проставити, не себе виставити, але раді Ісуса, раді Його дійства. Я люблю Ісуса. І основне питання, на яке я хочу зупинитися в декілька хвилинах. Христос зустрічається з двома учениками, які йдуть в Емаус, скорблять, переживають. В свій час вони любили Господа. Вони надіялись про те, що Він встановить царство ізраїльське. А тепер йдуть і розсуждають. Пристає до їх один путник і питає їх, а про що ви дорогою розсуждаєте? Чому ваші лиці печальні? А вони кажуть, хіба ти один із пришедших в Єрусалим на поклоніння? Не знаєш, що сталося в Єрусалимі? А що? А що сталося з Ісусом, який був сильний пророк в слові і в дії? І не стало його. Начальники наші взяли, розп'яли його. І ось вже третій день з того часу. А ми-то думали, а ми на нього надіялися, а ми-то вважали, що він встановить царство ізраїльське. І починає Христос відкривати їхні очі. І так, про що ви дорогою розсуждаєте? І чому печальні лиця ваші? Церква дорога, давайте ми сьогодні задамо собі те питання. Про що ми розсуждаємо, коли в собрання йдемо? Наблюдаю за ногою твоєї, яка Біблія, коли йдеш в дім Божий. І приготов своє серце більше до слухання, аніж до жертвоприношення. Приготуйся, коли йдеш в зібрання. Правильно розсуждай, коли йдемо в машині, коли направляєшся в дім Божий. Про що ми розсуждаємо, діти рядом з нами, коли за столом сидимо. Про що ми розсуждаємо, про що ми говоримо. Як ми обсуждаємо, можливо. А можливо, когось служителів, а наші дітки слухають, а що вони скажуть? А потім скажуть, ні, йдемо в американську церкву, там добрі пастиря. Як важливо нам правильно розсуждати, бо діти наші як губка все впитують. Про що ми розсуждаємо? Одного разу подібне питання задав Христос, коли ще був з учениками. А про що ви, ученики, дорогою розсуждали? Їхні голови наклонилися, стидно їм стало. А вони розсуждали, хто ж то буде більше в царстві Божому. І Христос взяв дитя, поставив серед них і сказав, якщо не умолитеся і не будете як діти, не війдете в царство Боже. Про що розсуждаєте? Хто більше буде? Ні, не те, тож не розсуждати. Церква дорога, про що ми розсуждаємо? Два старших брата, які достатньо мають часу, одного разу у нас стали і довго розсуждали, декілька часов мали часу, а потім один до другого звертається, брате, а чи ми нікого не обсудили? Каже, вроді ні, но й нікого не проминули. Дорогі мої, як важливо нам думати серйозно, про що ми розсуждаємо, тоді, коли нас слухають дітки наші. А друге питання, а чому печальні лиця ваші? Ви знаєте, є дві печалі. Одна печаль – це блаженна. Український переклад каже, блаженні засмучені, бо вони будуть потішені. Російський переклад – блажене плачуще, а не утішаться. Ви знаєте, блаженні можуть бути ті, які засмучені. Але апостол Павло каже, печаль раді Бога производить неизменне покаяння. Но печаль мирская производит смерть. Є печаль раді Бога, але є печаль мирская. Дві печалі, і ви знаєте, величезна між ними різниця, величезна пропасть. Одна веде до смерті, а одна веде в життя вічне. Печаль раді Бога, раді покаяння, смиряє свою душу, печалися за ближні своїх. Апостол Павло каже, у мене велика печаль, непрестанне мучення серця моєму. Я готовий був би сам отлучити Христа раді братів моїх, раді мене по крові. Кого
ради ізраїльтян. Тільки його били палками, камнями побували, а він готовий іти до їх, їх спасати, їм проповідувати, бо любить серце його цих братів ізраїльтян. Його проти Павло не йде в Єрусалим. Тебе узи скорбі чекають. А він каже, я готовий в Єрусалимі не тільки пострадати, померти за моїх братів. Дорогі мої, печаль ради Бога, ради спасіння ближніх призводить неизмінне покаяння. Ми читаємо в цей час Неємія, який був в доброму положенні, хоча він був в плену, або він очерпів у царя. Він мав дійсно хороше місце біля царя, міг добре питатися, мав всі условия для доброго життя. Але одного разу один із братів прийшов з Іудеї і запитав Неємія, як там браття наші в Іудеї, як Єрусалим, як дім Божий. І розказав цей пришедший, братів іудеїв в великому бідстві, скорбі в переживанні, ворота спалені, стіна розрушена. І каже, Неємія сів і заплакав, і постився, і молився перед Богом, і був печальний. Неємія, чому печалися? Тобі що, погано? Тобі погано живеться біля царя, а братям моїм там є бідстві, там скорбі у них, там переживання. І за братів печалися Неємія. Знав Неємія, що перед лице царя не можна з печальним лицем приставати. Я старався скрепитися, старався дійсно не подати виду, а цар замітив, яка Неємія, чому печальне лице твоє? Чи не хворий ти? Ні, але печальне серце. Злякався Неємія і став відкривати таємницю свого серця. Як мені не печалитись, коли мої браття там в великому бідстві, коли там Єрусалим в бідстві, моя країна, так мені добре, царю, біля тебе, але мої браття, о, це печаль раді братів. І ви знаєте, цар розположив своє серце, і Неємія відправляє в Єрусалим, восстановлює стіни єрусалимські. А Даніїл, той, який мав добре положення, але печалився, постився, молився, 37 дмини. Чому? За народ Господній. Як важливо нам сьогодні печалити за близьких наших, за рідних наших, за друзів наших, щоб не було того, що ми чули злорадство, але помогти моєму братові, моїй сестрі, в нього біда, в мене все добре, але мого брата біда, діти невіруючі, світ пішли, я переживаю, я за їх молюся, я пощуся, чому печаль ради спасіння ближніх, печаль ради свого спасіння, вона дає життя, але печаль мирська производить смерть. Сейчас війна йде в Ізраїлі з філістимлянами. І виходить єдиноборець Голіаф і призиває, хто прийде сразитись зі мною. Не треба воювати. І тоді каже, якщо я переможу вашого бійця, каже, ви будете рабами нашими. Ну, якщо ви мене переможете, ми будемо рабами філістимляни для вас. Знаєте, Саул дивився. О, хто вийшов би, сам боявся. Хоча б вищий на голову всіх, але переживав. Вийшов Давид, маленький, білокурий. Але каже, я піду, Сауле. Саул каже, ти не можеш, Давид. Ти ще юнак, а він є воїн від юності. Піду, Саул. Чому? Бо я пас овець в домі свого батька. Лев приходив, медвідь. І як гнався за ним, коли він брав овцю, доганяв його, забирав овечку. А коли він на мене кидався, я брав його за косми і поражав. І з тим Голіафом буде те саме. Хорошо, йди, і хай Бог буде з тобою. Благословив його. Сразу дав одежу свою, він попробував. Ні, не підходить, не привик я. Взяв пращу, 5 гладких камней і вийшов. І дивився весь Ізраїль, що ж це буде? Доля Ізраїля рішається. Саул дивився, переживав, наверно, молився за Давида. Боже, дай перемогу. Дав Бог перемогу. Переміг Ізраїль. І все було добре до того часу, поки жінки ізраїльські пісні не заспівали. І оця пісня зворушила серце Саула. Тому що, коли заспівали пісню, Саул побіділ тисячі, а Давид десятки тисяч. І опечалився до Саул. Саул, Давид твій зять буде. Ти ж пообіцяв дочку свою дати. Я став зятем. Про що печалися? Чому переживаєш? А слави трошки більше стало для Давида, як для мене Саула. Йому ще тільки царство не хатає. І став ганятися за Давидом. І став кидати кап'є в Давида. Саул, навіщо це ти робиш? Давид дав перемогу. Печаль прийшла. Печаль мирська. Смерть призводить. Які десь ви знаєте. Що мало було для Ахава, царя ізраїльського? Все мав. Але ось одного разу прийшов печальний. Питає жінка Ізавель, чому печальне лице твоє? Да ось, каже, попросив я у Наофея виноградник, а Наофей не віддав для мене. Не за яку ціну не продав мені.
Яка Єзавель? Що це за царство таке? І що це за цар буде? Іди лягай спи, не печалься, завтра буде виноградник в твоїх руках. І зробила та нечестива Єзавель та, що виноградник перейшов в руки Ахава. Печаль мирская производит смерть. И вышел Илья до него, якая на том месте, где псы лизали кровного фея, твою Ахава будет лизать псы. И смирився Ахав в той час. Я смирився, так смирився, що Господь послав Ілюка, скажи йому, я побачив, як смирився Ахав, як дійсно омолився перед Богом, пепель сів, я не наведу бісти в одні його, а в одні сина наведу. В свій час Аман спечалився. А чому ти, Аман, спечалився? Що мало тобі? Самий більший цар з тим, цар підняв Йортахсерс, а ось не поклоняється йому Мордехей. Да що з того? А ні, ні, він задумав проти народу Божого. І коли Господь так зробив, що цей самий Аман мав того Мордехея проводити на коні царському і казати, так робиться людині, яку цар хоче відлучити почестю. І опять опечалився. Біда прийшла. Прийшов, лице покнився, питає Зір'я жінка його, що сталося? І розказує, отак сталося. І каже, якщо ти почав падати, падеш, бо із єврейського народу Мардахей. Зрозуміло, Зереш, падеш ти, Аман, не стоїш. І дійсно, кінець його смерть. Печаль мирская производит смерть. Церква дорога, давайте краще будемо печалитися, якщо в нас є смуток, переживання за спасіння своє і своєї сім'ї, за тих, кого біда, кого нещастя. Але печаль мирская производит смерть. Хай буде радість. В цей час Ізраїль теж плакав. Ви знаєте, був такий час, коли плакали. Чому? Згадали, що там був часник і лук. Богу це не понравилось. Там був ропот, там було негодування. І знаєте, тебе Бог вивів із Єгипта. А сьогодні ти печалися тут. А сьогодні ти плачеш? Бережи нас, Бог. В Америці сьогодні мати печаль за це. Радіти в Господі, прославляти Бога. І печалитись за тих, які не ходять в зібранні. Печалитись за браття наші, молитися, поститися. Каже, Боже, дай мир Україні, краю нашому, там, де браття наші бідствують. Хай Господь поможе нам в цьому, церква дорога. Давайте приклонимо коліна. Воздамо Богу славу за зібрання це. Попросто Боже благословення, мудрості від Господа і благословення для нашого народу України. Молимося, амінь.